Всім добрий день, вечір чи ранок. З вами Олена на каналі Косметична кухня В'юр, де я розповідаю про секрети виготовлення натуральної косметики своїми руками, а також ділюсь перевіреними косметичними рецептами. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватись цікаві факти про виготовлення косметики, а також не забувайте ставити лайк відеоуроку та писати коментарі. Саме така реакція з вашої сторони – це найбільша мотивація для мене знімати нові відео. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як правильно складати косметичний рецепт. Адже я знаю, що у багатьох з вас виникають труднощі саме на цьому етапі. Але перш ніж розповідати про теорію складання рецепту, я хочу зробити величезний наголос на одному факті, що кожен правильно складений косметичний рецепт може бути написаний тільки у відсотках, не в грамах, не в мілілітрах, ні в якій іншій величині, а тільки у відсотках. А тепер давайте вже по порядку розбиратися в процесі складення косметичної формули. І перше базове правило, яке вам потрібно запам'ятати, що будь-який рецепт завжди буде дорівнювати 100%. І тут ми повертаємось до того, що я говорила раніше, що будь-який рецепт може бути складений тільки у відсотках, і будь-який рецепт завжди дорівнює 100%. Далі ми самостійно вирішуємо, скільки фаз буде в нашому рецепті. Давайте, за приклад, візьмемо рецепт крему. І в будь-якому крему буде, ну, мінімум 3 фази. І перша фаза – це завжди масляна, яка найчастіше складається з емульгаторів, структуроутворювачів, емолентів, базових олій, а також жиророзчинних активних компонентів, які дозволяється нагрівати. Пам'ятайте, що перша масляна фаза завжди нагрівається до температури в середньому 70-80 градусів. Тому всі жиророзчинні компоненти, які рекомендується вводити при температурі 40 градусів Цельсія, ми віднесемо в іншу фазу. Також дуже часто в першу масляну фазу додають жиророзчинні консерванти, і майже всі вони термостабільні. Якщо ви хочете додати в першу масляну фазу нестабільну базову олію, скажімо, чорної смородини чи бораго, я рекомендую не нагрівати її на водяній бані разом з емульгатором, а додати її вже до гарячої масляної фази перед самим процесом емульгування. В такому разі термін нагрівання цієї олії буде мінімальний. Основою другої фази завжди являється вода. Бажано використовувати дистильовану воду, а також загусників, хелаторів та активних компонентів, які дозволено нагрівати. І приклад такої водної фази ви зараз бачите на екрані. І як ви бачите, для води не прописаний відсоток введення. І чому, ви дізнаєтесь пізніше. Сюди ми додали гелеутворювач для стабілізації емульсії, а також активи, які дозволено нагрівати. Але ці компоненти краще додавати в уже гарячу водну фазу перед самим процесом емульгування. Третя фаза – активна. І сюди додаються ті компоненти, які не бажано нагрівати вище 40 градусів Цельсія. Якщо вони рідкі і водорозчинні, ви можете їх додати прямо в теплу емульсію. Але якщо такі активи мають в'язку консистенцію, їх краще попередньо розчинити в невеликій кількості води. Якщо це жиророзчинні екстракти або, скажімо, вітамін Е, ви також можете додавати їх прямо в теплу емульсію. Але пам'ятайте просте правило – активна фаза не повинна бути дуже велика. Про основні помилки при створенні емульсії дивіться в іншому відеоуроці від нашого каналу. Отже, ми розкидали всі компоненти по різним фазам, і тепер нам потрібно вирішити, а скільки ж відсотків того чи іншого компоненту потрібно додавати. І тут рішення ми приймаємо самостійно, але обов'язково відштовхуючись від рекомендованого відсотку введення кожного активу. Для цього дуже уважно читайте опис кожного компоненту, тому що ніхто вам не зможе підказати, який відсоток активу чи, скажімо, емоленту або базової олії буде найкраще саме для вашої шкіри. Наприклад, є пептид X50 Hyalofiller, і його відсоток введення рівно 1. Така рекомендація від виробника. І тому в рецептуру вам потрібно вводити саме 1%. Не менше 1%, якщо у вас зморшок небагато. І не більше 1%, якщо вам здається, що у вас зморшок таки багато. Додаємо рівно 1%, так як рекомендує виробник. Інший приклад – пептид Синейк. Його відсоток введення від 1 до 4%. І скільки його додавати, ви вирішуєте самостійно в залежності від бажаного ефекту та вашого віку. І логіка дуже проста. Якщо ви хочете максимальний ефект, додаєте актив по максимуму.
Інколи ми складаємо рецепт, підбираємо компоненти, які мають схожі косметичні властивості, але діють на шкіру по-різному, тобто мають різний механізм дії. І це дуже важливо для посилення тієї чи іншої косметичної задачі. Наприклад, є дуже багато освітлюючих компонентів, але механізм їх дії на шкіру сильно відрізняється. Тому ми сміливо додаємо в один рецепт декілька відбілюючих компонентів, і тим самим ми підсилюємо дію кожного з них. Такий собі синергетичний ефект. Ну що ж, ми розписали наш рецепт по фазам. Ми прописали відсотки введення для кожного активного компоненту. І тепер наша задача – порахувати цей рецепт так, щоб сума всіх компонентів цього рецепту дорівнювала 100%. Тому ми знаходимо суму всіх доданих в рецепт компонентів та віднімаємо її від 100%. І все, що у нас залишиться, це буде кількість води, яку потрібно використовувати в рецепті. І саме тому на початку розробки нашої формули ми не прописали ніяку кількість для води, тому що ми просто не знаємо, скільки води потрібно буде додати в нашу рецептуру. Дуже часто в рамочних рецептах від виробників компонентів ми можемо побачити, що прописані відсотки введення для кожного компоненту, а навпроти води стоїть проста фраза – до 100%. І при такому підході ви ніколи не прорахуєтесь, і ваш рецепт завжди буде дорівнювати 100%. В принципі, ось і всі правила. Звучить легко, але коли сідаєш за розробку нового рецепту, зависаєш надовго тільки над теоретичною частиною. Адже потрібно пам'ятати косметичні властивості всіх компонентів. І тут сайт Bure вам може допомогти. Адже ми створили спеціальні розділи на сайті, наприклад, з різними властивостями по догляду за волоссям, а також розділили активні компоненти за їх властивостями. Просто заходите в спеціальний розділ на сайті Bure і обираєте необхідні вам компоненти з підготовленого розділу. А ось після складання теоретичного рецепту йде практична частина. Робиться невелика тестова порція крему. Якщо в процесі щось пішло не так, не потрібно засмучуватись. Створення справжнього шедевру – це не швидкий та нелегкий процес. Потрібно відноситись до цього філософськи і пам'ятати. Кожна хвилина на косметичній кухні – це ваш досвід та ваші нові знання. Я дякую кожному глядачу, який дивиться наші відеоуроки. Дякую вам за коментарі та зворотній зв'язок. Переходьте дивитися наші інші відеоуроки, а також не забувайте поставити лайк цьому відеозапису. З вами була Олена і до зустрічі вже через тиждень.